сила была у всех, здоровьечко. Вот, ледяное. Уже идут здесь. Пускай, все. Тут есть. Все. Добрый день, поважанные глядачи і удельники нашего сегодняшнего мероприятия. Работники Центральной дитячої бібліотеки черговий раз роблять випуск відеокалендара «Сонцезворот», якое обогульняє таку тему, як Троїця. Троїця – народне свято. Сьогодні у нас уже третій день Троїці. Так що день завершення этого высокородного свята, коли уже зелень полностью начинает уступать у свои правы. Уже бачите, какие зеленые деревья, уже распустились кветки, уже поспели у некоторых клубницы. Гэтае свято мае вельмі старажытныя карані. Гэта традыцыйнае народнае свята беларусаў. Святкуюць яго, мусіць, і ў другіх народаў, але кожны народ святкуе яго па-свойму. Сёння мы з вами паспрабуем успомніць свае карані і паказаць вам, як святкавалі гэтае свята нашы продкі. У першую чаргу для таго, чтобы быў сімвал гэтага традыцыйнага свята, збіраўся гурт людзей, сярод якога выбіралі хусту. Хуста павінна быць вось у нас у нашай мясцовасці, асабліва абавязкова, каб была замужняя жанчына, мела дзяцей, была прыгожай, мела весці гаспадарку. Ну, у сучасным жыцці, каб была і адукаванай, канешне. І вось мы абіраем такую жанчыну. Таму што гэта, так кажется, міфічная істота, але ж яна мае вельмі вялікі сэнс. Яна ж пойдзе па ўсяму сялу, потому што абрад гэты ваджэння хуста, гэта валачобны абрад. Ён чымсьці падобны на калядныя абрады, дзе абходзяцца абход па дварах. Тое самае і ваджэнне хуста ідзе па ўсіх дварах і заходзіць у кожную хату, каб павіншаваць гаспадароў з гэтым вялікім святам. Не буду адступаць доўга, вельмі паважана, калі куст не мінае хату гаспадара якога, потому што калі куст мінае, то ўжо гэта нейкія нелады ідуць сярод аднавяскоўцаў. Так што гэтае свята ў першую чаргу робіць людзей дружнымі, каб яны былі сябравалі, каб дапамагалі адзін аднаму, каб чакалі і сустракалі свята, і после свята яны ж ужо не могуць адказаць у дапамозе дзесьці камусьці. Ну і не будзем мы вельмі, як говорится, доўга расказваць пра гэтае свята, лепш адзін раз паглядзець, каб потом запомніць на всё жыццё, як гэта адбываецца. На кожнае дзеянне хуста яшчэ суправаджаюцца традыцыйныя народныя песні. Зараз мы будзем весці абрад хуста. І спяваецца такая вот песня. Мы раді, Боже, хуста зеленого же клёну, дали нам не пані, хоть по золоту, пані, хоть по золоту.
куста, да дорогие же ножки, давай не боится, дорогие ж дорожки. Мы ради Божий Куста, зеленого же клюну, доеду мы кони, хоть по золоту. Вось мы народили Куста. Это такая женщина цудовная, ось, ображенная Кустом, вот повернися, Ирина, якую будем мы водить по всей вёсцы. А кто же ее поведи? Для того, как повести Куста, выбирали две молодые девчинки. Две молодые девчинки выбирали, венок ей пляли, и она с двух сторон вот этого Куста водили по всему селу. Так, давайте-ка мы попробуем, кто будет у нас плести веночки. Мальчики, выходите, покажите. Ось робиться так. Трава аера берется за основу. Вот сюда давайте, выбирайте такие ж веточки, какие подойдут. Ну, вы так само можете делиться и сами плести себе. Давайте еще один. Ще два віночки. Потім. Ну, гэтае свято проводилося в основном на природе. Я буду держать. Ось. Давай. Прилаживай веточку. Рихтовали все гэтые атрибуты. Дзесьці на узлеску або на якой Теперь давай мяжы. следующую веточку еще. А дзе расце аер, хто ведае? Где такая трава растет? Вот такая. Так, оборачивай. Нет, а еще где? В лесу. Ну, а еще где? На болоте. На болоте. Давай, вот сюда. Так, покуль мы робим веночка, дети, давайте будем спевать песенку, якую вы ведаете. Давай следующую, еще веточку. Якую вы ведаете песенку? Нам? В поле береза стояла, в поле кудрявая стояла, люли, люли стояла, люли, люли стояла, некому березу заломать, некому кудряву заломать, люли, люли заломать, люли, люли заломать. Я пойду, пойду, пойду гулять, белую березу заломаю, люли, люли заломаю, люли, люли заломаю. Срежу я с березы 3 пруточка, сделаю с березы 3 гудочка, люли, люли 3 гудочка, люли, люли 3 гудочка.
Вот. Уже один венок, можно сказать, и готовый. Пахне красиво, пригожа, правда? Вельмі пригожа пахне. А ерд тому мусить гэта і асноўная трава, якая прыходзіць у нашы дамы на Троіцу. Дзеля таго, каб ачысціць нашу хату, каб напоўніць яе такой прыгожым, таким цудоўнейшым водарам. Так, у каго ўжо готовы вяночак? Так, а дзеня гэты вяночак, дзяўчынка? Без Троицы ничего и не строится, правда? А что еще Троица? Где можно применять Троицу? Так, девочки, кто готовы? Давай, иди сюда. Я сама пословицу. Вот так. Как зовут? Лера. О, теперь трошки получилось нормально. Ну что, крышечку докранулись до животворной такой рослины. Ну вот, мои дорогенькие, мы крышечку показали вам, як робится, як нараджается куста, як робятся вянки для воджения куста. А уже у обиходе, у житті вы будете больше серьезно подходить до этой справы, у вас будет больше часу подрыхтоваться, и вы будете вельми цудовно виконувати гэтые справы. Вот. Будет у вас ровненький, такой цудовный вяночек. Все, сюда, вот так вот, давай покажем. Какая ты пригожая у нас девчонка. Все. Протягивай. Для этого, как отправить куст у счастливую дорогу, говорили завсёды продки. Поставлю куста на белым помосте, каб у нашего куста было больше веселости. И каб ён не боялся долгой дороги, каб эта дорога была счастливой. Вось. Гэта робилася такий вот магічний обряд, тому що у свой час куста ходила босой. Яна свої ноги томила, яны її повинні були кришечку відпочити. І ось зараз ми зробимо такий так само магічний обряд, поставимо куста на білому помості, як у нашого куста було більше веселості. Куста готова. Я готова. Веселости. Так, и будем мы думать, что уже все, мы пойдем уже с этим кустом, девчатки поведут его вот, по всей вёсцы. И спевалась такая песня. Да, дай Боже, теплое лето. Да, дай Боже, теплое лето. Да и зародиве поле жито. Чтобы голосок похилився, щоб голосок похилився, син матері поклонився. Син матері поклонився.
та й на осені восені сон. Уяви собі красну дівку, уяви собі красну дівку, ніби розову квітку. Да дай Боже тепле літо, да дай Боже тепле літо, дай зародиве поле жито. Обойди. Ось, мої дороженькі, я ось бачу, які ви молодці. Дітки у ролі, у святі виконували так само свою роль. Вони гуляли, вони наблюдали за тим, що роблять старіші, і переймали це все. Ось я бачу, ви молодці. Ручайок уже повели під цю пісню. Ось, молодці, вже ви. Ой, які я пригожі. Миновито Троецкий ручаёк. Это такое вот як основное для детей действо. Гэтая гульня вас сябруе. Вы знайомитесь друг з другом, правда? Ось як добре. Ну, а зараз, мої дороженькі, прийшов куст до господара. Будем лічити так, що прийшов куст до господара. Співається так. Ми приводили куста зеленого клену, коли дав випане, хоть по золоту. Ну и значится, уже ж привели куста, стукаем в окенца. Добрый день, пане господару! Примите нашего куста, дайте возможность нашему кусту у вашем дворы погулять. Ой, заходьте, коли ласка. Ну як же ж, пан господар, ці так куста почастуєте, ті може якую пісню треба вам запеть за почастунки. Ну, Заспівайте. і ось завсёды господар просив, щоб проспівали ще яку-небудь А пісню. в полі береза, але полі кудрава, а хто йде небінає, береза ламає, а хто йде небінає, жебе роза ламай. Хто йде минає, жебе розу ламає, да горе що можете, хто жонки не має, да горе що можете, хто жонки не має. Вийдеш за ворота, травка зеленеє, та за хорошим морем жовка
то беремо можем. Лічонько марнєй, Але полі бероза, але полі кудерава, а той день не минаєш. Бероза ламає, а той день не минаєш. Бероза ламає. Великий дякую вам, мои побажания, что сегодня вы были с нами. Я хочу вам еще порозповідати тое, що тільки дякуючи книгам, мои маленькие побажания гости, вы можете пополнить веды своих традиційної народної культури і абсолютно всіх відів, які тільки можна. Я вам зараз представлю вот эту вот чудовнейшую книжку. Она называется «Карагод белорусских обрадов». У ёй абсолютно усі обради, починаючи з зимового календаря і заканчиваючи так само зимовими, описаны святы и обряды наших белорусов целым по всіх областях. І ось нам вельми пощастило, що у свій час довелося мені одрадити вот гэтым цудоўны обряд, как ваджэнне куста. Ось, і ён занотований тут з моїм колективом у гэтай книжці, описаний тут вот. Так що на будучиню вам інформація. Пощастило Фінському району, тут вот так само описан ваджэнне куста і наш дякую. Вот вельми цудовно, фотоздимки зроблені такі альбомні. Так що, мої поважані маленькі глядачі і читачі, щиро запрошуємо вас черговий раз у нашу центральну Донінецьку дитячу бібліотеку для того, щоб з допомогою книг поповнять узровень своїх видів. А наші чудовніші бібліотекарі будуть з великою радістю допомагати вам у этом. До нових зустріч. А зараз по доброй нашей, что у свой час колись на Троицу ніколи наші предки не могли даже навіть такого черного хлеба спечь, потому что не хватало муки, не было чего есть. Ось. А ми повинні зараз цінити і дорожити своїм сучасним життям, тому що у нас є можливість щасливо жити і смачно їсти.